День матері – одне з головних родинних свят. Та, на жаль, не кожна дитина має змогу привітати свою маму з цим святом в силу різних обставин. Цьогоріч до Дня матері Калузька районна влада і Калузьке територіальне об'єднання ветеранів Афганістану привітали матерів загиблих афганців, завітавши до їхніх домівок. Раніше на Калушині проживало 10 таких матерів, сьогодні їх залишилося тільки 6. Голова Калузького територіального об'єднання ветеранів Афганістану Володимир Сорохтей і головний спеціаліст інформаційно-аналітичного відділу райдержадміністрації Василь Парашак завітали до матерів загиблих афганців, щоб привітати їх із Днем матері. На порозі своєї домівки гостей привітно зустрічала ткачук Степанія Михайлівна, яка проживає у селі Томашівці. Їй вручили матеріальну допомогу і продуктовий пакет, а також в подарунок отримала путівку в санаторій «Лісова поляна», що у Києві. Також цього дня завітали до школи, де навчався син Степанії Михайлівни. Хоча у ній вже не працюють ті вчителі, які його вчили, та про нього згадують як про хорошого учня. Із розповіді старих вчителів-пенсіонерів я знаю про ткачука Ярему, що його навчали вчителі, такі як Козіровська Емілія Іванівна, Кузь Ярослава Михайлівна. Навчався він добре, закінчив цю школу. Про нього діти у нашій школі багато знають. Ми шановуємо його світлу пам'ять щороку, проводимо вечори пам'яті у бібліотеках, у Народному домі, у школі також. В честь його імені названа вулиця в нашому селі. Хабібуліна Марія Михайлівна з Луки також втратила свого сина на війні. Був, загинув, все. Молодий хлопець, 18 років, пішов, так, і пішов. Жив. Ніякої радості немає. Шкутяк Стефанія Васильівна з Грабівки згадала той день, коли ховали її сина. Відкривши гріб, вона не могла впізнати його. Напередодні до Стефанії Васильівни прийшов лист, в якому йшлося про те, що він був поранений у голову. І тільки за цією ознакою вона могла здогадуватись, що це справді тіло її сина. Хоча й до цих пір матір не знає, чи поховала дійсно рідну дитину. Потім мені се приснив сон, що я йду на цвинтар, у нас є так новий цвинтар і старий, я між тими цвинтарями йду, а він їде на білий коліне напроти мене. А я так лечу, я кажу, слава, що то ти, а він каже, я. Я кажу, все казала, що то не ти, що то я тебе не ховала, що то не тебе поховала. Вони мене, кажуть, здурили чи що, але, кажу, лишимці на той лист орієнтували, що казали, що ти в голову ранений. А він мені каже, вам так треба було написати, би вас заспокоїти. І все, я так мені сон приснив, десь поки вже як я його поховала. І, тільки, і так, коли йду на той цвинтар, і йду до того пам'ятника, і вічно, що я не від нему йду, я не від нему йду, я не знаю, чи туди ти не похована, де моя, ти все. Ти так будеш з тим і вмирати. І світлим святом Днем матері привітала також матерів загиблих афганців, що проживають у Калуші. Симонишин Ольга Іванівна, Мельнишин Марія Іванівна і Васічко Ярослава Іванівна отримали відповідні подарунки. А ще одну путівку на оздоровлення у санаторії «Лісова поляна» вручили Мельнишин Марії Іванівні. Усі матері щиро вдячні, що про них пам'ятають. Афганці ніколи мене не забувають, все приходять. Я ж собі син. Всі мої люблять мене, приходять. Дуже дякую вам. Я дуже вдячна, що ви нас, матерів, маму, не забуваєте. Вдячна тим хлопцям, котрі не забувають нас, мамів, все приходять. Я їм дуже вдячна. І все нас поздоровляють і не забувають ніколи за нас. Ми сьогодні об'їхали всіх батьків, чиї діти загинули в Афганістані. Надали матеріальну допомогу, надали продуктові пакети. Двом батькам були вручені путівки у санаторій «Лісова поляна» у місто Київ на лікування. І за це все ми хочемо подякувати голові райдержадміністрації Василю Петрівну, голові районної ради Василю Дзонзіну, також Калузькій міській раді і Калузькому територіальному об'єднанню ветеранів Афганістану, а також на обласні спілці ветеранів Афганістану. Найближчим часом в кожному населеному пункті, де проживають батьки загиблих афганців, спілка ветеранів Афганістану планує відкрити на школах меморіальні дошки полеглим воїнам. Минулого року першу таку дошку вже встановили у Хотіні Ігорю Симонишину.